Ті, хто програли демократичні вибори, збираються завдати нам поразки, використовуючи протестні методи. На перший погляд, Туреччина вже багато десятиріч демократична держава. Після війни було скасовано однопартійну політичну систему, з'явилася реальна конкуренція поглядів між консерваторами і лібералами, з'явилася націоналістична партія, вона і досі є в турецькому парламенті. Вся ця політична боротьба продовжувалася досить довго і досить серйозно, і це була справжня боротьба. І думок, і підходів, і політичних діячів. Єдине, що не дозволяло цю політичну боротьбу назвати класичною європейською, це те, що вона відбувалася в обмеженому полі світськості держави. А гарантом цієї світськості якраз був не народ, а були Збройні сили Турецької Республіки. Це було закладено у законодавство Туреччини засновником республіки генералом Мустафою Кемалем Ататюрком. І ця істина завжди шанувалася турецьким суспільством, бо вважалося, що якщо б не модель запропонована Мустафою Кемалем, Туреччина взагалі б могла загинути у вирі Першої світової війни, яка фактично знищила Османську імперію і створила в країні атмосферу повної бездержавності і повного, можна сказати, розлучення із тим гучним минулим, яке було у Османській імперії, яке зникло, немов би нічого і не відбувалося впродовж кількох сторіч на Босфорі. Ось ця подяка за відновлення державності, вона і примусувала турків багато років триматися саме за ці ідеали, які були закладені в підвалини в сутність державності. Однак з часом розвиток демократії призвів до того, що почали задаватися питання, а чому, в принципі, гарантами демократії мають бути люди, яких ніхто ні на які посади не обирав, турецькі військові, і чи не спекулює армія своїм правом гарантувати ось цю світськість турецької держави. Що дивно, що такі питання ніколи не задавалися в роки, коли армія дійсно була арбітром між двома ворогуючими таборами з колишнього оточення Ататюрка. З людьми, кожен з яких претендував на його спадщину, з політичними партіями, кожна з яких вважала, що вона більший прихильник Ататюрка і його ідей, ніж та, з якою вона боролася. Військові кілька разів використовували проблеми, які існували між цими політичними угрупованнями, для того, щоб здійснювати військові перевороти і перетворювати армію поступово у справжню державу в державі. І фактично зупиняти такий нормальний поступовий розвиток турецької державності, турецької економіки, вирішувати, хто реально буде на чолі Туреччини знаходитися. Тоді, коли армія дійсно почала виконувати свої функції гаранта світськості, а це було в період, коли на політичній арені Туреччини після багатьох десятиріч з'явилися партії політичного ісламу, які ніколи там не були, ніколи не допускалися в велику політику. Саме тоді роль армії почала ставати все більш і більш слабкою. Остання реальна дія армії – це коли вона примусила піти у відставку
уряд Неджмеддіна Арбакана, першого ісламістського прем'єр-міністра Турецької Республіки, політичного батька нинішнього керівника Туреччини Реджепа Ердогана. Пан Ербакан був не просто змушений зріктися посади прем'єр-міністра, його партію було знищено. Сам він згодом потрапив до в'язниці, і тільки частина його соратників створила нову ісламську партію, яка згодом і прийшла до влади при підтримці переважної більшості турецьких виборців. І саме в цей час наступив занепад ролі військових у історії Туреччини. І тому що суспільство більше цієї ролі не бажало, і тому що Європейський Союз підкреслив, що якщо Туреччина бажає стати його членом, вона має бути класичною демократичною державою, де майбутнє визначає не Генеральний штаб, а турецький виборець. Саме це дало можливість нинішньому уряду Турецької Республіки, який створений партією так званого політичного ісламу, почати роботу по м'якій деатюркізації життя Туреччини. Тобто з держави світської Туреччина поступово почала перетворюватися на державу, де ісламські норми принаймні не забороняються, як це було за часів Мустафи Кемаля Ататюрка та його спадкоємців і з лав генералів, які здебільшого були президентами Турецької Республіки, і з лав його світських прихильників, які створювали собою і величезну частину політичної еліти, і величезну частину підприємницької еліти, і завжди боролися між собою за владу. І тут виникло питання, а де інструментарій для того, щоб стримати ось цю м'яку, обережно, все менш обережно, атаку на світські підвалини турецької державності в той час, коли ця атака також пов'язана із серйозними успіхами в економіці. Тому що, як не дивно, класичне виконання норм, запроваджених Мустафою Кемалем Ататюрком, не давало ще можливості розвитку нормальної ринкової економіки. Призводило до корупції, тому що армія, я вже казав, була державою державі. Призводило до непотизму, тому що номенклатура трималася на своїх посадах впродовж десятиріччя, нікого нікуди не пускала. І фактично монополізувала життя у економіці, у бізнесі. І в результаті, так чи інакше, створилася ситуація, коли новий уряд з нової еліти, з новими поглядами на політичне життя, виявився і новим для економіки. І ось тут починається складний пошук механізму контролю. Тому що більшість населення, вона завжди хотіла, щоб держава була менш світською. Вона завжди, особливо це мешканці маленьких міст, сіл, вона завжди співчувала політичному ісламу, але не могла нічого зробити, бо армія була насторожі. Тут військові пішли в казарми, можна жити вільним життям. А вільне життя, воно для багатьох неоісламське. А що робити мешканцям великих міст, які вже живуть в світському просторі, які вже звикли, що іслам відіграє роль релігії, яка не нав'язує свої норми людям, як це відбулося із християнством в країнах Європейського Союзу, де люди шанують церкву, але не дозволяють їй контролювати життя усього суспільства. І я думаю, що ми розуміємо, що такі процеси набувають тільки своєї швидкості на користь толерантності, на користь поваги до особистості. І от, як не дивно, механізм контролю був знайдений не світською опозицією, яка поступово втрачає свої позиції в політичному житті Туреччини, не інтелектуалами, авторами монографій про те, як має змінюватися країна, навіть не економістами. Механізм регуляції зараз знаходиться на вулицях Стамбула, Анкари, інших турецьких міст. Він створюється народом. Ось те, що ми називаємо турецькою весною, насправді, незважаючи на всі радикальні гасла, це не боротьба за повалення влади. Тому що навіть якщо ми уявимо, що уряд Ердогана піде у відставку, на майбутніх парламентських виборах його партія все одно виграє. Всі це прекрасно усвідомлюють. І створить новий уряд. Механізм контролю – це той факт, що влада змушена рахуватися з величезною кількістю незадоволених. Рано чи пізно вона починає з ними діалог. А це урок для влади, яка усвідомлює, наскільки непросто їй буде не рахуватися із величезною кількістю людей, мешканців великих міст. Ось що таке турецька весна. Ось чому потрібно виходити на вулиці, навіть не ставлячи перед собою метою, знищити чинну владу чи державні інституції. Ось чому турецька весна може, до речі, колись
стати українською весною, чи літом, чи осінню. Як механізм контролю за владою. Як магазин нагадування, що влада, навіть і своїми прихильниками, тут в державі не одна. Про це зараз поговоримо із нашими гостями, директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семиволосом та турецьким журналістом Денізом.